Щонайменше 16 людей загинули, ще близько 20 пропали безвісті на Філіппінах через тайфун Фанфон. Тропічний шторм вдарив по центральній частині архіпелагу 2 дні тому. Там евакуювали понад 4 тисячі людей. Усього через стихію на Філіппінах скасували майже 60 внутрішніх авіарейсів. Понад 150 суден не можуть вийти у море. І відтак 20 тисяч пасажирів залишаються у портах країни. За прогнозами синоптиків, тайфун покине територію Філіппін не раніше п'ятниці.